Привіт-привіт, маленькі науковці, мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає мій маленький асистент Святослав Ростиславович. Святославе Ростиславовичу, можемо починати? Так. Да. Дуже добре. Зараз ми з вами, як справжні Діди Морози, зробимо сніг. Як ви вважаєте, можна за 5 секунд зробити ось цілий стакан снігу? Можна. Можна за допомогою науки. І зараз ми це з вами і зробимо ось тут, в цій банці. У мене є такий спеціальний білий порошок. Бачите? Да. Він схожий дещо на муку або на цукор, але це не мука, не цукор. Зараз я ось такі 3 мірні ложечки насипаю сюди до цього стаканчика, до скляночки. 1, 2 і 3. І тепер нам залишається зробити тільки одне – додати туди води. Тримайте цей стаканчик. А я беру склянку із простою водою. І зараз на 1, 2, 3 я переливаю цю воду у цю скляночку. Добре? Да. Тримайте трошки вище, ось так. І 1, 2, 3. Оп! І тепер подивимося, що ж там сталося. Тримайте ось так. Прямо на наших очах порошок перетворюється на майже справжній сніг. Зараз ми з вами його на стіл висипемо і подивимося, як же він там перетворився. Побачимо його ось такий справжній снігопад. Можна його потрогати ось так от руками. Ось так, дуже добре. Бачите, який він пухкий. Можна із нього, мабуть, навіть сніжку зробити. Це спеціальний такий полімерний порошок, який всмоктує на 300% більше води, ніж важить сам. Схоже на справжній сніг? Ну так, да, схоже. Але тільки він не холодний. Але якщо його заморозити в морозилці, то буде як справжній. Ну що, пішли робити снігопад? Так. Чекайте, вже за вікном, вже скоро буде снігопад. До побачення в наступних зустрічей. До побачення.